Набридли іноземні серіали, вмикайте українське. Холдинг Starlight Media, до якого входить телеканал ICTV, пропонує багатосерійні фільми власного виробництва. Детектив «Пес», сімейний ситком «Папаньки», драма «Перші ластівки» чи трагікомедія «Спіймати Кайдаша». Обирайте собі до смаку, а якщо пропустили в ефірі, все доступно на телепорталі. Катерина Рудешко, докладніше. Трагікомедія «Спіймати Кайдаша» стала справжньою сенсацією весняного сезону. В ній є все – прекрасний гумор, органічні актори, впізнавані життєві ситуації і справжня українська атмосфера повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Та на відміну від оригіналу, скандальна родина Кайдашів тепер живе в сучасному селі і переживає всі складнощі нової реальності. Відсутність роботи, нестачу грошей, нерозуміння, за кого голосувати і, звичайно, сімейні драми та примирення. 12-серійний фільм «Спіймати Кайдаша» вразив глядачів своєю щирістю та природністю. До речі, на роль Мотрі претендувало 40 актрис. А виконавиці ролі Милашки в житті лише 17, тож під час зйомок навіть у батьків запитували, чи можна цілуватися у кадрі. Український детективний серіал «Пес» виробництва ICTV б'є рейтинги протягом 5 сезонів. За сюжетом, дружина Макса пішла від нього до його кращого друга, на роботі звільнили, тому довелося прощатися із професією. В цей час в його житті несподівано з'являється німецька вівчарка на прізвисько «Пес». Разом вони повертаються до розслідувань і розкривають найскладніші злочини. Цікаво, що впродовж 5 сезонів у серіалі знялася не одна німецька вівчарка, а ціла династія – батько, син і брат. Похоже, ми наблюдаємо начало крепкої мужської дружби. Серіал «Перші ластівки» про труднощі у житті сучасних підлітків, страхи тих, хто намагається здаватися дорослими, і про те, як сильно вони потребують підтримки. Наркотики, булінг у школі, складні стосунки з батьками, самотність, думки про суїцид і перше кохання. В цьому знаковому серіалі нового каналу є все, що притаманне і звичайному життю. У центрі сюжету школярка, яка гине, впавши з даху. Слідча Ольга Макарова намагається з'ясувати причину смерті дівчини. Під час розслідування їй відкривається багато таємниць. Виявляється, навіть її власному синові є що приховувати. Драма «Перші ластівки» вийшла в ефір ще торік. Саме побачене в серіалі викликало у дітей бажання відверто розповісти про свої проблеми. Тоді, за перші 2 дні після виходу драми, дитяча гаряча лінія «Ластрада» прийняла понад 1000 дзвінків. На жаль, ми багато чого не знаємо про наших дітей. Для сімейного перегляду радимо сітком «Папаньки» від творців «Дизель-шоу». Це історія про одну з найскладніших професій у світі, а саме професію тата. За сюжетом, 4 друга мешкають в одній багатоповерхівці. Крім суто чоловічих інтересів, їх об'єднує важлива тема виховання дітей. Діти теж дуже люблять папаньок, адже з ними весело, і вони самі іноді забувають, що вже давно виросли. Про чоловічу дружбу, сімейні стосунки, а також як зібрати 3 дітей до школи, підготуватися до пологів дружини і грати в приставку всю ніч. Дивіться у комедійному серіалі. А я крутой папанька. Папанька я крутой. Ніхто не зможе більше, ніхто не зможе більше зрадитися со мною. Усі серіали зібрані на телепорталі, де їх можна переглянути онлайн. Катерина Рудешко, Факти ICTV.